у спільних заходах із румунськими музеями, і у спільних заходах із митцями румунської культури. Завжди підтримує наші якісь проєкти, часом навіть є ініціатором цих проєктів. Ми надзвичайно є вдячні і задоволені бачити її у наших залах. У нас далі не вирагаємо. Cu permisiunea domnului Ciu, o să vorbesc în limba ucraineană, pentru că majoritatea știe limba ucraineană și dacă avem încă o legătură atât de lungă, domnul Ahmad. Доброго дня, шановні друзі, шановні представники і шановні шанувателі мистецтва і культури. З задоволенням я сьогодні прийшла привітати всіх нас з цією чудовою виставкою. Я дякую, по-перше, спільці фотоклубу із Румунії, яка ініціювала цей такий прекрасний проєкт. А також дякую і художньому музею в особі пані директор і за те, що вона цього культурного акту, який сьогодні має місце в місті Чернівці. Взагалі я дуже тішусь тим, що сьогодні у нас прекрасна така, прекрасне таке дійство, тому що як для нас, румунів, так і для вас, українців, культура має особливе значення і тільки шляхом культури, і шляхом хороших і добрих цінностей. Ми зможемо об'єднати ще більше наші двосторонні, сусідські, звичайні і природні відносини, які повинні бути тут науковині і особливо науковині. Тому що якраз ці всі культурні відносини, які відбуваються між нашими державами, особливо цікаві, і вони повинні бути так звані двосторонніх відносин між нашими державами. Мені приємно, що сьогодні ми можемо побачити культурні акти, які стосуються всіх нас, які стосуються, зокрема, Румунії. Це надзвичайна можливість для всіх нас побачити про те, що творилось колись в цьому просторі, а те, що стосується кращого пізнавання нашого сусіда, це просто говорю з точки зору буковинця, це надзвичайно важливо для всіх нас. І для буковинця знати культуру, знати історію, знати все те, що стосується сусіда. Це як в одному такому будинку, де живуть сусіди, хороші сусіди. І для того, щоб відносини були надзвичайно приємними, цікавими, то, в принципі, сусіди повинні знати один одного. І тому я тішусь тим, що сьогодні ця виставка, яка має і історичний характер, вона зможе показати всім нам те, що відбувалось колись в нашій спільній історії. А це приводить до того, що ми краще будемо знати ці аспекти, ми краще будемо знати своїх сусідів, і це тільки плюс для всіх нас. Вітаю всіх і дякую всім тим, які долучились до організації такого прекрасного дійства. І якраз ті фотографії, які виставлені сьогодні тут у художньому Чернівецькому музею, вони сприятимуть, по-перше, кращому взаємному пізнанню наших народів, а це саме важливе в нашій діяльності. Вітаю всіх авторів, вітаю всіх тих, які доклали зусилля задля організації цієї виставки, а всім бажаю приємного перегляду цієї виставки. Дякую.